презентувати трошки красивих картинок, але не з Пінтересту. Це ресторани і бари. Це Юдізін, мабуть, не знаю, чи були, чи не були. У нас дуже гарний ресторан «Кетч», який взяв перше місце того року на інтер'єру Росі, якщо я не помиляюсь. Я буду швидко пролистувати, тому що багато у нас сьогодні спікерів. Є компанія Юдізін, яка займається комерційним дизайном, дуже багато працює з ресторанами, і вона є постійним фіналістом Bar & Restaurant Awards. Це лондонська, до речі, організація. Так, це знов Юдизін трошки, да, все це може Джиммі відвідати, якщо у нього буде час. Махно, Сергій Махно, тут знаходиться, теж займається і комерційними, і житловими приміщеннями, і багато чим творчими продуктами. Балбек Бюро – це саме мій партнер, він десь був, але мені здається, побіг. Теж займаємось комерційними проектами. Тобто в Україні дуже-дуже багато дизайну. У нас був роки 90-х, коли у нас з'явився гіпсокартон, і ми не знали, що з цим робити. Були дуже щасливі і почали з цього початку, з цього почалися наш євроремонт, переріс в дизайн. І зараз Україна знаходиться у всіх конкурсах в топ-10 завжди номінантів. Тобто у нас дійсно є великий потенціал, для, я вважаю, для нашої України. Це Лєра Бруміна, теж її робота в Одесі, такий дуже цікавий дизайн. Public Space, не можу не сказати, це теж робота мого партнера, Балбік Бюро, це реставрація, реставрація собору в Сан-Франциско. Тобто українські компанії дуже багато працюють в вже за межами України, і ну, дуже багато таких прикладів, якщо буде цікаво, можна піти глибше і вже подивитися, хто чим займається. Це моноархітект, вони конструюються на офісних приміщеннях, дуже багато роблять для IT-компаній, для міжнародних компаній. Це їх офіс, до речі. Ми, у нас є така група, ми взагалі навчалися, якось у нас такий випуск, який вдарив взагалі по Україні, ми навчалися всі практично одні разом, і от зараз штурмуємо Україну. Це Вікторія Якуша, її сьогодні немає, вона займається дуже продукт-дизайном, у неї свій бренд, який зараз Design Milk написав, що вона є трендсеттером нового дизайну і як це називається, не інтуїтивно, а наївного дизайну. Тобто вона, її бренд говорить про наївний дизайн, і Design Milk її дуже високої поставив. Це знов Сережа, щось багато до тобі сьогодні. Це його офіс. Так, це знову моноархітект, да, це всі, це банда, компанія, яка займається теж візуальними комунікаціями, дуже багато робить, працює зараз саме з державою. Це круто, що держава у нас зараз починає працювати з графічним дизайном. Резиденс, знову буде трошки почасті. Цього року перше місце на інтер'єрі року гран-прі взяв будинок Сергія Махно. Це такий аутентичний дизайн, вабі-сабі український, де дуже багато таких речей від душі. Декілька картинок, як це виглядає. Тут новий такий мейнстрім, ми зараз відходимо від таких ідеальних технологічних речей і повертаємося трошки до коріння, використовуємо багато натуральних матеріалів, це в Україні дуже притаманно і зараз серед архітектора це такий мейнстрім. Це трошки наших робот, моєї студії невеличкої.
яким займаюся більш residential частиною. Знов апартаменти. Тобто у нас в країні люди приділяють дуже багато уваги дизайну. Якщо замовляють роботу вже у дизайнера, то викладаються, намагаються викладатися на всі 100 і по бюджету також. Тому наші там, підрядники, мені здається, не повинні жалкуватися. Візуальні комунікації дуже сильний зараз, я вважаю, крутий контент у візуальних комунікацій. Це роботи Банди. Вони зробили національний лого Ukraine Now. Тепер всі компанії, які виїжджають, вони використовують такий логотип, щоб нас пізнавали і на національних стендах. Ми теж використовували, там є різні способи, як це можна використовувати, щоб бути більш пізнаваним. Так? Це якраз спілка дизайну. Вони сьогодні у нас в гостях і будуть розповідати про свої теж роботи. Працюють в цьому році, теж зробили дуже багато цікавих робот. Я не буду багато про них розповідати. ВДНХ, у нас є дуже крутий комплекс ВДНХ, він не працював якийсь час, і зараз він відроджується. Дуже багато подій відбувається, і було створено новий айдентику для ВДНХ. Тут ми бачимо наш національний музей, який теж був в дуже поганому стані, і зараз є ребрендинг, і він привозить дуже цікаві експозиції, не тільки показує свої національні українські, але і дуже цікаві робить колаборації. Ну, я думаю, що тут продакт-дизайн буде теж дуже цікавий Джиммі. У нас не багато поки студій, які працюють над предметним дизайном, тому що це фінансово поки не вигідно. Да? Тобто роялті ще далеко за горами, а харчуватися треба. Тому приблизно наліковується 100 компаній, може трошки більше, які займаються взагалі предметним дизайном. Але ми вже зробили деякі кроки і теж попали на сторінки відомих видань. І це роботи деяких з наших дизайнерів, своя студія. Юрій Жентов, до речі, сьогодні працює з деревом. Ульяна Зачкевич, от бренд MZPA, своя студія, Ігор Лігурін. Тобто тут більш акцент не на бренди, а на імена. Дмитрій Казиненко, знов Юрій Рентовт. Це дуже цікава робота. Це фасади з землі, з чорнозьому. Катерина Соколова, вона тут є, це такі, взагалі це перші чи дизайнери, чи бренди, які з'явилися за ці 4 роки в Україні. До цього предметний дизайн, він був в такому занепаді, і його практично як українського не існувало, існував там совєтський дизайн. І зараз це нова хвиля. Також є індустріальні продукти, від годинників до гаджетів і ювелірних виробів. Практично всі бренди, як тільки починають працювати, вони всі практично працюють за межами України, тому що ринок в Україні все ж таки поки що не може дозволити собі, тому що як тільки з'являється дизайн, з'являється додаткова вартість і складність виготовлення продукту, тому ціна стає більш великою, звісно. Це трошки про фуд-дизайн. У нас є дуже така відома Дінара Касько, яка працює з кулінарією. Це останні роботи бренду «Одес-Д2», які теж було представлено на інтер'єрі році. Дуже цікава колаборація в цьому році була Сергія Махно і Константина Кофти. Я не бачу, чи він є. Є. Тобто це колаборація фешн-дизайнеру і предметного дизайнера.
кофта, Константин працює з кожею, а Сергій з багато з керамікою. Були цікаві роботи Інна Зіміна. Вона зараз поїде в Париж і буде представлена Maisons Objet разом з деякими брендами. Це теж, як вони називаються? Ukrainian Brands, да, просто стенд називається Ukrainian Brands. Кожен вже другий рік підряд збираються бренди, тобто їх збирають, да, збирають бренди, які представляють себе на Maisons Objet, національним таким стендом. І от іменно Зіміна буде представлена цього року. Це трошки концептів, які ми робили в цьому році, і запустили вже з італійськими брендами, підписали два контракти. Ми перші, тобто 4 роки я підтримую дизайн, і цього року ми вирішили з нашою студією, що ми теж хочемо попрацювати з предметкою, і нам вдалося все ж таки підписати контракти, і ми побачимо, я сподіваюся, що ми побачимо ці продукти на Мілан дизайн, на Мілані, да, на Мілані вже. В цьому році ми зробили виставку на, теж на Мілані, це, да, наші учасники, які були представлені, це для кожного це великий крок. Коли ми приїжджаємо на виставку, ми відчуваємо себе дуже маленьким такими брендами, але щоб піти на сходинку наверх, треба ступити на цю першу сходинку. Це як виглядав наш 60 квадратних метрів на Мілані. Цього року ми зробили концептуальний стенд, і це теж цікаво, про що, чи є Джиммі, да? Ми представили не продукти, ми представили матеріали, тобто фасади з чорнозьому, нуклеїдну водку, чому водку, да? Чому продукт водка, здавалось би, це горілка, да, тому що це водка з чорнобильського насіння, яке не придатне для використання. І після двох етапів дистиляції вона стається абсолютно нешкідливою. І ми говоримо про те, що ми можемо відновлювати ці землі і використовувати ресурси для того, щоб і люди там могли працювати, і можна було робити нові продукти. Також було представлено хутро з коноплі. Зараз воно, до речі, знаходиться в Мілані на фейшн-шоу, яке отримало дуже великі такі відгуки, тому що це альтернатива натуральному хутру. І було представлено, отак все це виглядало, було представлено теж папір з опалого листя. Тобто це особливо там додається особливі речовини, щоб видобути целюлозу, трошки інший процес. Але після того, як вже відбувається целюлоза, процес створення вже папіру чи картону такий самий. Оце наш останній такий реліз. Да, от ми бачимо, як виглядав стенд. І дякую за ваш час. Я Ольга Богданова, і наш простір 86, який займається підтримкою розвитку українського дизайну, та наша дизайн-студія.